Біля літньої естради у Тернопільському парку імені Шевченка діє пункт обігріву, де можна відігрітися, випити гарячого чаю, поїсти, отримати невідкладну медичну допомогу. Машина з вагончиком, всередині якого є світло і опалення. У такому приміщенні на колесах є столи, стільці, електрочайник та посуд. Біля машини цілодобово чергують рятувальники Тернополя, які в разі потреби можуть викликати швидку чи надати іншу допомогу. В даному пункті обігріву особам, які звернулися в пункт обігріву, буде надана допомога медична, психологічна, харчування та обігрів, напоєння теплим чаєм. На сьогоднішній день в пункт обігріву вже звернулося 12 осіб, здебільшого це безхатченки. Чергова зміна рятувальників працює у пункті обігріву цілодобово. Крім гарячого харчування та притулку, безхатченкам надають психологічну допомогу. Крім теплої їжі і одягу, їм потрібна ще моральна психологічна підтримка, тому що вони, коли сюди приходять, обігріються, поїдять, відпочинуть, вони почувають себе пригніченими, тому що вони виходять на двір і вже нікому не потрібні, а тут вони відчувають якесь моральне тепло. І ми приходимо, говоримо з ними, розказують свої долі. Не обов'язково люди морально опущені. Є люди, яким життя склалося так, що вони лишилися після місць позбавлення волі, квартири, лишилися сім'ї, і, по суті, піти їм нема куди. Літом ще вони собі можуть дати раду, а зимою вони нікому не потрібні, тому приходять сюди. У вагончику на людей, які хочуть зігрітися, чекають і працівники Червоного Хреста. Ми не один рік вже працюємо тут на тих пунктах обігріву. Стараємося їм допомагати. Ми маємо тут медикаменти, маємо апарат, міряємо тиск і просимо їх, щоб вони в такі холодні дні старалися не виходити на холод, не пили, бо тому що дуже часто бувають обмороження саме тому, коли люди в стані сп'яніння. Обморожуються кінцівки, обморожується вуха, ніс. На Тернопільщині від переохолоджень вже постраждало 20 людей. Територіальне управління МНС України в Тернопільській області закликає людей у сильні морози не виходити на вулиці без потреби і тим більше не перебувати на дворі тривалий час. Тим часом синоптики прогнозують посилення морозів. Нічні температури на Тернопільщині в неділю 23 грудня знизяться до 16-21 морозу, денні – до 7-12 морозу. В Тернопільському гідрометеоцентрі на вихідні прогнозують часом невеликий сніг, на дорогах – ожеледицю.